Ми продовжуємо інформаційний вечір на кримсько-татарському телеканалі АТР. В ефірі програма «Бугюн», яку продовжую для вас вести я, Сергій Щербина, та моя колега Христина Бондаренко. Доброго вечора. Добрий вечір. І в нашій студії є народний депутат від Радикальної партії Олега Ляшка Дмитро Лінько. Вітаю вас, пане Дмитро. Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, будемо говорити про останні події стосовно вашого лідера вашої фракції Олега Ляшка. Ну і, зокрема, почнемо з його походу до Назара Холодницького. Ми тут перед ефіром з'ясували, що ви були тим камераменом, який якраз транслював це в Фейсбук, все так записував. Ми спробуємо, можливо, протягом ефіра показати це відео, так? Ви от як оцінюєте поведінки свого лідера у кабінеті Назара Холодницького? Досить адекватна поведінка. Це наш похід був, це обурення проти того, скажімо, бездіяльності спеціалізованої антикорупційної прокуратури, саме бездіяльності, тому що ми йшли не за наші справи, якщо щось вирішувати чи тиснути. Розмова взагалі була не про це, а розмова була про те, що вибіркове порушення кримінальних справ, причому не за якісь злочини, а просто за принципом політичним, за політичних опонентів. Якщо, наприклад, за що ж порушили кримінальну справу? По факту публікації в інтернеті нібито про незаконне збагачення Олега Ляшка. Добре, ми готові дати будь-які свідчення, доказати свою правоту, але чому, наприклад, за тисячі публікацій про корупцію Петра Порошенка жодної справи немає? За фактами, які дійсно мали місце про офшорні скандали Порошенка, немає кримінальної справи. За всі злодіяння пані Гонтаревої немає жодної кримінальної справи. І ми всі ці питання задавали Холодницькому. Де ті кримінальні справи? Чи є, ми намагалися в нього дізнатися, чи є хоч порушене впровадження. Ми не хочемо дізнатися таємницю слідства і так далі. І саме тому наша поведінка – це обурення мільйонів українців. Якесь питання, які ми задавали, це ті питання, які турбують українців мільйонів. Пане Дмитре, давайте зараз спробуємо подивитися це відео, яке ви знімали в кабінеті Назара Холодницького. Якщо можна, покажіть, будь ласка, ці події, коли Олег Ляшко прийшов до кабінету спеціального антикорупційного прокурора. Скажіть мені, будь ласка, що в вашому... Не дьоргайте, це народний депутат Лінько. Не дьоргайте, не дьоргайте. Назар Іванович, прибив, не дьоргайте. Будь ласка, за місце робоче. Я до вас не додому прийшов, я на робочому місці. Я задаю вам дуже просте питання. Ви спеціалізований антикорупційний прокурор. Поясніть мені, народному депутату України, поясніть українцям, поясніть Аль-Джазірі, яка у вас тут, канали українські під тим стоять, під вашим САПом, ви їх не пускаєте, а Аль-Джазіру ви пустили. Поясніть їм, будь ласка, Назар Іванович, що у вас робить апарат президента України у вашому кабінеті? Для чого вам, антикорупційному прокурору, телефон, прямий зв'язок з президентом України? От для початку. А потім я вам задам усі інші питання. Стойте, ви на допиті, я у вас на допиті. Назар Іванович, для чого вам зв'язок із Цей президентом? зв'язок, як і телефони інші, ви як держслужбовець депутат, ви також їх маєте. Тому вони З президентом немає у мене. Ну, вам не І пощастить. я не антикорупційний прокурор. Це телефони, які встановлює Держспецзв'язок. Я питаю, вам для чого антикорупційному прокурору зв'язок з Цей президентом? телефон, як і інші два, встановлені Держспецзв'язком. Все, я не знаю, чого вони... Ви користуєтесь цим телефоном? Ні, Не користуєтесь. користуюсь. Тобто у вас просто стоїть телефон, яким ви не користуєтесь? Та саме так. Ви виконуєте політичні замовлення, і саме по тому президентському телефону... Ось такі події були у кабінеті спеціального антикорупційного прокурора. У мене є запитання, пане Дмитре. Ось ви кажете, і Олег Валерійович казав Холодницькому під час цих подій, що там оточення президента можливо займається корупцією, вугільні схеми, банківські схеми. Казали про вишки Бойка, однак не лунало одне прізвище – Миколи Мартиненка. Ви не вбачаєте корупцію в діях Миколи Мартиненка? Ми вбачаємо корупцію в багатьох чиновників, і в тому числі, можливо, і в діях Мартиненка. Тому, безумовно, потрібно, щоб спеціально та прокуратура антикорупційна, яка створена, щоб вона не займалася виключно піаром і гучними заявами, що от проти того порушено, проти того, а щоб доводила це дійсно. І ми це все очікуємо проти всіх чиновників, проти всіх топ-чиновників. І той факт, який ви побачили на відео, що в антикорупційного прокурора стоїть прямий зв'язок з президентом, ну це підтверджує просто телефонне право, яке у нас існує в країні. Тому що за що відповідає взагалі в нашій країні президент? Я нагадаю, за Конституцію, за міжнародні зв'язки, за
оборону. Да? Було б логічно, скажімо, щоб це було б у міністра закордонних справ, такий телефонний зв'язок, у міністра оборони. Да, ми розуміємо функціонал цього зв'язку прямого з президентом. Але навіщо незалежному антикорупційному прокурору, який призначається за конкурсом, який незалежний від будь-якої гілки влади, прямий зв'язок з президентом? Уявімо, наприклад, у суді Печерського суду прямий зв'язок з президентом. Це говорить про його незалежність? Ні, це говорить про його упередженість і про те, що він виконує політичне замовлення. Тому коли таким чином себе антикорупційні прокурори поводять, вони дискредитують будь-яку боротьбу. І вже в подальшому ми бачимо, що це тільки політичний піар, а за яким немає ніяких юридичних А наслідків. ви не думаєте, що це так само політичний піар, коли Олег Ляшко заходить в кабінет Назара Холодницького? Що це по суті, може вирішити в справах тих самих корупціонерів? Отакий похід. Ми наполягаємо і будемо наполягати на тому, щоб були порушувати справи про дійсно проти корупціонерів при владі. Ми наполягаємо і таким чином також. Тобто ви зайшли, дивіться, в нас антикорупційні органи, вони незалежні. Чи не вважаєте ви це тиском, коли там десяток народних депутатів заходить до прокурора в кабінет і влаштовує там допит? Поясню ситуацію з самого початку. Кримінальна справа за фактом нібито незаконного збагачення, а за публікацією в інтернеті з'явилася в четвер. В четвер в телефонних розмовах повідомили Артем Ситник, Олег Ляшко повідомив, що є така справа, і що потрібно було б дати свідчення, але не потрібно з цього робити якісь політичні, значить, якісь дискусії і говорити про це в пресу. Добре, Олег Ляшко сказав, ми прийдемо, там він прийде, дасть свідчення, щоб там справу закрити і не робити з цього політичного процесу. Але Назар Холодницький перший вийшов на прес-конференцію і гучні заяви робить про те, що є політична кримінальна справа, що там а у людей це розроблено з однією метою для того, щоб дискредитувати Олега Ляшка і всю радикальну команду. І тому ми відповідь прийшли до Холодницького запитати, а чи є кримінальні справи тоді? Ми не запитуємо про свою справу. І ми дамо свідчення і доведемо свою невинуватість і чесність в суді. Але чому на інших немає, там де реальна корупція? Корупція сьогодні при владі, а не в іншого опозиції. способу запитати ви не знайшли? Ми, от, на жаль, і способи ті, які є у депутата, депутатські звернення, вони абсолютно ігноруються. І це не мої слова, це можуть підтвердити майже всі депутати Верховної Ради. Коли ми пишемо такі томи звернень щодо корупції, а повірте, це дійсно так, ми можемо принести і показати Холодницькому їхні відповіді. Не виявлено порушень, додаткова перевірка. Перевірка показала, що немає фактів для порушення кримінальних справ. Ну, коли є реальні, і це очевидно. Коли, наприклад, по керівнику Укрзалізниці Бальчину, який сам собі просто на картку виписує премію в 300 тисяч гривень, на картку з державних бюджетів, бюджетних грошей, просто переведіть мені на картку такий-то номер, таку-то суму, і там по своїй помічниці, коханці. І 5 звернень ми таких написали, поруште, будь ласка, кримінальну справу, щоб розібратися, дійсно, чи були такі факти, чи ні. На жаль, немає кримінальних справ. А от публікація про Олега Ляшка одразу привід для того, щоб кримінальну справу порушувати, і відразу виходити на прес-конференцію і розказувати, порушена кримінальна справа. Тобто це показує, що це не для того, щоб знайти істину, а для того, щоб просто дискредитувати політичних опонентів. Пане Дмитре, просто існує така думка, і, чесно кажучи, ваша риторика, яка лунала в кабінеті Холодницького, та і зараз в цій студії, це не прямо підтверджує, що цей похід радикальної фракції був на замовлення Арсенія Яценюка в якості в якості реакції на дії НАБУ щодо Миколи Мартиненка. Я абсолютно не розумію логіку, причому тут на наш похід, наші вимоги і справа щодо по факту збачення нібито Ляшка незаконного і справа Мартиненка. Це абсолютно різні непов'язані речі. Ми, будь ласка, нехай вони розслідують. Ми ж тут ніяким чином не пересікається. Ви не спілкувалися на цю тему? Так я не можу розуміти, як ми можемо це бути пов'язано. Ваша фракція взагалі підтримувала Мартиненка? Ні, ми не підтримували Мартиненка. Деякі депутати вашої фракції висловлювалися в тому числі у соцмережах Фейсбук на підтримку Миколи Мартиненка. Ми підтримуємо те, щоб дійсно, щоб були справи, які порушуються, щоб вони були доведені. Сам Мартиненко в сьогоднішньому інтерв'ю, якщо ви його читали, Цензор.нет, говорив про те, що Ляшко його підтримує. У вас офіси на одному, майже там... Прошу не плутати. Підтримали Миколу Мартиненка, ті депутати, які поїхали і написали заяву про поруки. Той вчинок, який зробив Мартиненко щодо того, що коли проти нього почали порушуватись кримінальні справи, і коли почався цей корупційний скандал, він склав мандат, він заслуговує на повагу. Це дійсно мужній політичний крок. Але, скажімо, це у нас різні політичні сили, і ми за пошук істини, і щоб справи, які проводиться спеціалізована антикорупційна прокуратура, щоб вони доводилися до кінця, і щоб були дійсно знайдена істина в усіх справах.
Пане Миколо, чи представники вашої політичної сили поділяють думку Миколи Мартиненка про те, що справа проти нього є політичною, а НАБУ керує грузинська мафія? Ми не поділяємо таких думок. На сьогодні ми бачимо спроби НАБУ вести якісь незалежні розслідування. Але НАБУ дуже сильно пов'язане з спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Так от якраз в діях антикорупційної прокуратури спеціалізованої і Назара Холодницького, якого дуже часто бачать на вулиці Банковій, незрозуміло, чому він там. Він не може ніяких там доручень отримувати чи вказівок, у якого є прямий зв'язок з президентом. Так от всі ці справи, які намагаються якось розслідувати, прокуратура потім ця спеціалізована, або якось гасить в судах, або якось намагається перевести в свій лад. Тому у нас є претензії до цього органу, який, на жаль, мав би бути незалежним, але ми бачимо, що він абсолютно заангажований. Ну, дивіться, ви самі тут щойно сказали, що і САП, і НАБУ пов'язані між собою, Пов'язані, так? безумовно. Але ви прийшли в САП, не в НАБУ. Ми перед цим були в НАБУ, де були детективи і... Так само були от з відео, от з усім цим ходінням по кабінету, Ні, наприклад, там не було, Ситника. могли б і показувати відео, а могли б А не... чому тоді не робили такого так, чому самого не показували Ситника? Ситника? Поясню чому. Тому що коли ми прийшли В нього ж, очевидно, теж є цей телефон в зв'язку? НАБУ, ні, немає, до речі. Коли ми прийшли в НАБУ, там була, скажімо, більш-менш конструктивна розмова, потім давали свідчення, і свідчення вони не передбачають, скажімо, прямої трансляції, да? Там, коли детективи, прокурори присутні. Ну, конструктивна розмова, але все ж таки кажуть, що ваш партійний лідер детективів НАБУ називав НАБУ-КУМ нецензурними словами. Прокурорів, які фальсифікують ці справи, які роблять політичні дискредитації, то такі люди безумовно заслуговують на такі слова. А коли ми прийшли, наприклад, в прокуратуру, то там величезна кількість охоронців державної охорони зі зброєю, які, це не показує їхню, знаєте, таку якусь відкритість, свій телеканал, який представився Аль-Джазіра. Мені досить дивно здалося, що робить телеканал Аль-Джазіра. Можливо, при інтерв'ю прийшли брати. Можливо, але так вони все це обставили, що нібито вони хотіли, що ми ховаємося від них, від камер, і тому, щоб було все об'єктивно, щоб люди потім не казали, що ми прийшли там щось домовлятися, чи ще якісь свої кулуарні речі вести. Тому ми показали це, щоб публічно всі люди бачили, про що йде розмова і як відбувається розмова з паном Холодницьким. На вашу думку, справу проти Олега Ляшка замовив президент України? Так, безумовно. Це вигідно президенту. В чому це вигідно? В чому його інтерес? Дискредитації. Пан президент України сьогодні намагається узурпувати владу. По-перше, по-друге, правоохоронні органи служать для того, щоб прикривати корупційні діяння тих, хто сьогодні при владі, а саме його команди блоку Петра Порошенка. А у політичних опонентів, опозицію, де насправді корупції немає. Корупція, вона там на державних підприємствах, вона при владі. А своїх політичних опонентів він використовує. Генерального прокурора Юрія Луценка, який більше в Фейсбуці займається, наприклад, своїми справами, ніж реально розслідує кримінальні справи. Жодної кримінальної справи, про які він розказував, що буде проти Януковича доведені в суді, жодного подання на колишніх регіоналів немає. Навіть та справа, яку він подавав проти Новінського, да, вона не розслідується, це був чистий піар, або тиск, можливо, або якийсь бізнесовий конфлікт. Ми бачимо, що це таким чином діє сьогодні влада. І Порошенко, ви говорили про це з першого дня, коли він призначав свого кума Луценка і під нього міняв закон про генерального прокурора, що він буде виконувати замовлення. То так воно і існує. Так існує, як і раніше, СБУ підпрацьовує незаконно, прослуховуючи того чи іншого депутата на користь влади. Це все відбувається так само, як і відбувалося при режимі Януковича. Чи можна говорити про те, що таким чином Банкова, президент України, схиляє Ляшка, вашого лідера, до якоїсь політичної коаліції, яка йому зараз потрібна в парламенті? Безумовно, є тиск, щоб ми там йшли на якісь їхні умови чи ще щось, але цей тиск відбувається. На які умови? На що саме? На якісь голосування певні? Безумовно, і голосування. І почалося, нагадаю, чому ми вийшли з коаліції, коли голосували конституційні зміни щодо особливого статусу Донбасу. Зараз до чого можуть схиляти? Та й зараз дуже багато, скажімо, речей, які ми не будемо підтримувати. Продаж землі, підвищення пенсійного віку, ті умови, які підписані з МВФ, і проти яких ми категорично виступаємо. І це є також тиском, скажімо, але це неприпустимо в нормальній демократичній країні таким чином тиснути і примушувати депутатів приймати ті чи інші рішення. Чи співпрацюєте ви з Народним фронтом?
Ми співпрацюємо виключно в парламенті по тим законопроектам, які є державницькі, які направлені на підкріплення оборони і з усіма демократичними На фракціями. вашу думку, я так розумію, фракція Народного фронту більш конструктивна, ніж БПП. Вони абсолютно рівноправно ділять, скажімо, відповідальність за існуючу ситуацію в країні, бо вони є коаліцією і вони ділять навпіл там в різних Тобто, пропорціях, але то ділять. виходить так, що ви там співпрацюєте із партнером БПП по коаліції Народним фронтом, але тим не менше не співпрацюєте. Я пояснив, ми так само співпрацюємо з Народним фронтом, як з БПП. Ми можемо іноді голосувати за закони, не дивлячись, хто автор там, да, з БПП, чи вони з Самопомочі, чи з Батьківщини навіть. Ми будемо підтримувати ці законопроекти, але ми не в коаліції, ми не наші умови вступу в коаліцію не вступили, не змінилися за рік часу, і ми говоримо це публічно. Просто розумієте, ми коли з вами говоримо, складається таке враження, що НАБУ та САП, вони займаються переважно соратниками Яценюка. Ми бачили дуже багато справ щодо там вертикалі Народного фронту, скажімо так. Водночас не бачили справ щодо президентської вертикалі, це також є правда. З іншого боку, ви приходите до антикорупційного прокурора, заявляєте про корупцію президентської вертикалі, однак нічого не кажете про вертикаль Яценюка. Виглядає так, що ви захищаєте просто Яценюка. Ні, послухайте, сьогодні ми говоримо про корупцію, і ще раз повторюсь, корупція при владі. Серед топ-чиновників. Серед топ-чиновників. Ми можемо говорити про те, що є підозри, що в енергетичній сфері, який керував, або там курував якимось чином Мартиненко, що там є корупція. І безумовно потрібно розслідувати. Чому ви не тисли на те, щоб швидше Ми не тиснемо, щоб там в тій чи інший спосіб. Ми тиснемо на те, щоб були порушені кримінальні справи. Почалось розслідування. Так от, давайте згадаємо, хто сьогодні, де зараз найбільша корупція в нашій державі. Перше, це енергетична сфера, газова, там, де тарифи величезні, які платять весь народ за корупцію. Є чудове підприємство, називається НАК «Нафтогаз України». Я чомусь цього чарівного словосполучення в словах Олега Валерійовича не почув. Послухайте, в нашій програмі щодо вирішення проблеми тарифів у нас чітко значено, «Нафтогаз України» як непотрібний посередницький орган, який нічого не видобуває, не створює ніякого докорисного продукту, його потрібно ліквідувати. Але там корупція. Є менше питань. Але ви не озвучуєте це в кабінеті САП. Ми озвучуємо все. Вам просто здається, що ви хочете прив'язати в чомусь і звинуватити в тому, що насправді немає. Ні, я просто слухаю, про що говорите. У нас немає, окрім українського народу, у нас немає ніяких симпатиків серед політиків. В політиці не буває друзів, є тільки інтереси. У нас інтереси загальноукраїнські, які публічно ми озвучуємо. І те, що сьогодні, скажімо, президентська сила займає, мабуть, 70% всіх посад керівних, або, може, 80% в країні, тому і критика найбільше на них, і корупція найбільше там. Там сьогодні найбільша корупція. Сьогодні фонд гарантування вкладів, який насправді через всі ці ліквідації банків приблизно 400 мільярдів активів на 400 мільярдів гривень там накопичилось, які просто дерибаняться за копійки, там де величезна корупція. І Гонтарева, яка сьогодні просто піде у відставку, про неї нібито забудуть, вона мала би сидіти в тюрмі. Тому що це величезні гроші, які український народ втратив через діяльність їхню. Ваша фракція буде голосувати за відставку Гонтаревої? Ми будемо, безумовно, голосувати за відставку Гонтаревої, але, на наш погляд, це замало відповідальності, просто відставка. Замало. Саме за відставку. Тому що є думки про те, що ваша фракція не буде голосувати за це. Пояснивши це тим, що таким самим тезисом про те, що цього замало. Ми ще це питання не обговорювали, тому що воно ще не виносилось в порядок денний. Ми будемо, безумовно, обговорювати це питання, але ми наполягаємо на тому, щоб були розслідування. Тому що просто у нас дуже часто відбувається, коли ловлять на корупції чи злочині, якісь корупційні скандали трапляються, просто відставка. Але відставка – це не покарання. Відставка – це не відповідальність кримінальна за свої злочини. Відставка, безумовно, якщо людина не справляється, а Гонтарева не справляється вже аж третій рік, то їм потрібно було давно відправляти відставку. Пане Дмитре, враховуючи те, що ви сказали про 70% посад, які займає президентська вертикаль зараз в українській владі, якщо постане після травневих свят питання щодо визнання задовільної або незадовільної роботи уряду Володимира Гройсмана, або навіть питання про його відставку, фракція Радикальної партії як голосуватиме? Позиція Радикальної партії щодо діяльності уряду і звіту уряду ми оцінюємо так, як і весь український народ на власних кишенях. Тобто український народ бачить діяльність уряду. Кінцевим результатом будь-якої реформи чи діяльності влади
має бути підвищення рівня життя людей. На сьогодні рівень життя людей катастрофічно падає, і ми не можемо зупинити це падіння. Тобто та навіть вимога, яку поставила Радикальна партія про підвищення мінімальної зарплати на 3200, вона була виконана урядом, але вона має бути продовжена. Підняття пенсії з 1 червня має відбуватися. Тому ми можемо охарактеризувати в цілому діяльність уряду Гройсмана як незадовільний. Але не ми формували цей уряд, ми за нього не голосували, і тому нам доводиться працювати з тим, чим є, і висувати вимоги того уряду. Голосувати чи ні? Чи вважаєте ви, що Гройсман має піти у відставку? Да. Ми для того, щоб приймати такі рішення, ми виголосили свої конкретні, найголовніше, на наш погляд, вимоги до уряду. І з огляду на це ми будемо... Давайте конкретну відповідь. Так чи З ні? огляду на те, чи будуть виконані ці рішення, ми будемо приймати рішення голосувати чи ні, чи ініціювати відставку. Пане Дмитро, знову ж таки, чому я про це питаю? Тому що ви чудово знаєте, що Володимир Гройсман зараз співпрацює з Арсенієм Яценюком, і уряд мажоритарно контролюється Народним фронтом. І от бачите, що відбувається. Уряд сформований Народним фронтом і ППП. Як не намагаються... Однак більшість у Гройсмана за рахунок ВО Уляни Супрун. Так, от ці дві політичні сили ділять сьогодні владу в країні, і вони відповідають за стан ситуації в країні. Ми не маємо можливості зараз сформувати свій уряд, хоча б ми могли б це зробити. І тому ми свої вимоги ми висловлюємо до того уряду, який є, які прийняли ці політичні сили, за нього несуть відповідальність. Тому, якщо наші вимоги щодо підвищення мінімальних пенсій, щодо індексації пенсій для всіх категорій людей, і пенсіонерів, підвищення мінімальної зарплати до 5 тисяч гривень, не продаж української землі, тобто продовження мораторію на продаж землі, не підвищення пенсійного віку, це ті головні вимоги, які ми ставимо до уряду. Якщо не будуть виконані, ми будемо давати можливість, скажімо, продовжити роботу уряду, не голосувати. Якщо вони не будуть виконуватися, ми будемо ініціювати відставку уряду Гройсмана і підтримувати, скажімо, Добре, в разі голосування. переформатування уряду ваша фракція буде претендувати на певні посади в уряді? Ми не претендуємо на посади, ми хочемо наголосити, що ми перші, які вийшли з коаліції, і всі наші представники в уряді, і всіх органах виконавчої влади, вони склали свої повноваження, на відміну від багатьох інших політичних сил. Про те, що в Ляшка були апетити на певні Так ці посади. розмови, дивіться, всі нам намагаються нав'язати і сказати, що ми от вже виходимо в коаліцію. Скільки ці розмови тривають? Ці розмови тривають 2 роки. Політичні наші опоненти намагаються нав'язати всім думку, що ми от вже приходимо до влади і ніяк не можуть нам і це ніяк не прикриється. Ні, ми публічно оголосили ті вимоги, які ставимо умови вступу нашої в коаліції. Тому всі ці розмови, що ми в коаліції, що ми повернулися, що ми знову скільки не пророковують, ми стоїмо на своїх позиціях. Тому це все маячня і це все маніпуляції наших політичних опонентів. Те, що ви кажете, трошки протирічить логіці взагалі політики, тому що кінцевою метою будь-якого політика є увійти до влади. Тобто ви як? Ви хочете, ми прийдемо до влади. Ви хочете бути вічною опозицією? Ні, ми прийдемо до влади, безумовно. І За рахунок чого ви прийдете до влади? За рахунок реалізації нашої програми, за рахунок тих ідей, які ми пропагуємо серед народу. Ну як ви зараз в опозиції? Як ви ми це собі безумовно в бачите? опозиції, але будуть або позачергові, або чергові вибори, як тобто це відбулося. Ми безумовно, а як інакше в країні приходять до То ви влади? розраховуєте на те, що все ж таки будуть позачергові вибори? Позачергові вибори, наша позиція по позачерговим виборам за старим законодавством абсолютно нічого не змінить для країни. Окрім того, що ми витратимо величезну купу грошей на них, зміниться, мабуть, не в кращу сторону парламент щодо проєвропейськості, Народний фронт не пройде. Так хай не проходить. Ви намагаєтеся зараз сказати, що ми тримаємося з кимось, з Народним фронтом чи з окремими політиками. Власне, так. Ні, це абсолютно неправда. Це абсолютно неправда. І чому я говорю про те, що за старим законодавством це абсолютно нічого не змінить для країни? Тому що та мажоритарна система, яка є, і ми побачили за ті 4 роки, коли працює Верховна Рада, як відбувалося до вибори. Да? Ви пам'ятаєте, до вибори там 5 округам в Чернігові, як відбувалося, всі це бачили, Корбан Березенко. Купуються голоси, і це порочний круг, який не можна припинити, тільки змінити виборче законодавство. Тільки змінити правила вступу в політику, можна тоді якось вже боротися з тією політичною корупцією. Коли люди, які заходять в Верховну Раду, платять виборцям і розкидають мільйони доларів, вони потім заходять для того, щоб там відбивати їх. Вони не будуть це вже мінятися. Якщо вони зайшли туди такими, вони там будуть завжди такими. І тому нам потрібно змінити правила взагалі політичної гри. Пане Дмитре, давайте поговоримо про вашого лідера. Так, от я зараз якраз відкрила сторінку розслідувань своїх колег з гроші. Так, і от на початку 2016 року цивільна дружина Ляшка придбала в Києві земельну ділянку 600 квадратних метрів.
На ділянці вже збудовано двоповерховий будинок на 300 квадратних метрів, так? Цього будинку немає є декларації нардепа, відзначили журналісти. За рахунок чого живе ваш лідер? Звідки гроші? Я не знаю там про всі деталі, хто коли що купив, але повірте, людина, яка з 91-го року головний редактор відомих в Україні газет, а це прибуткова справа, який працює... Я багато років головний редактор різних газет. Ні, ви хочете посміятися? Ви хочете просто посміятися чи послухати відповідь? Ну, слухайте, це смішно звучить серед журналістів, ця теза. Окей. Ви мене, будь ласка, вибачте, що Але- можливо, так але різко є говорю. величезна- Але головний редактор не може собі дозволити, на жаль, в Україні, можливо, в Сполучених Штатах, там, Аль-Джазіра і так далі, можливо, зможе, але в Україні такі реалії, Неможливо. повірте, неможливі. Тому давайте іншу тезу, будь ласка, про те, звідки він взяв гроші на цей будинок. Я Правда. не рахую чужих грошей, але от повірте, по всім питанням, звідки беруться гроші, і що є люди, які заробляють гроші, скажімо, які Де він заробив ці гроші? до свого депутатства. Конкретне питання, де заробив гроші лідер вашої фракції? Да, скрізь. Це людина, яка має активну життєву позицію, яка може заробляти Ну, я перепрошую, будь-яким де чином, скрізь? як і більшість українців. Але я наголошую на тому, що от в чому проблема, дивіться, проблема в тому, що коли, наприклад, Юлія Тимошенко показала 300 тисяч гривень на рахунку, а при цьому вона їздить Питання по на вашому 3 лідеру. мерседесах. Ще раз, так от це буде краще питання, показати... якщо прийде сюди народний А чим депутат краще від показати Батьківщини, Тимошенко? ми запитаємо. Краще, в чому ідея електронного декларування? Показати чесно і правдиво. Да. Скажімо, Будинку в декларації я можу сказати немає. чесно, да, я працював колись Чому будинку в декларації неофіційно немає? оформленим. Давайте я за себе розкажу. Я Ні. працював неофіційно оформленим Ми зараз і не говоримо про платив вашого цього лідера. податку. Дивіться, це студія. Як і більшість українців Пане в Україні. Дмитре, в цій студії ми говоримо, ми є журналістами, ми керуємо процесом. Да, Добре? будь ласка. Питання було по вашому лідеру. В нас просто дуже мало часу, і я хочу Просто, чесно, я вашу журналіст чи відповідь. ні? Мене цікавить, але от ви, що б я зараз не сказав, ви будете тільки сміятися, ви не хочете чути істину. Добре, Істина давайте- в тому, що в чому давайте доводити. добре. Я не біограф Олега Ляшка, і я не знаю кожної деталі Це ваш лідер, ви маєте знати все місяць, про де його він працював. біографію. Але за кожну копійку, яка задекларована, а це всі дійсно Не задекларовано, ще раз вам кажу. за всі гроші, які є, у нас є відповіді по кожній копійці. Це по-перше. По-друге, в нашій країні, я за себе зараз хочу сказати, тому що я більше можу казати за себе. Да? Я, як і більшість, як і ви, мабуть, як і журналісти, кожен, ми знаємо, отримували і працювали, іноді так трапляється в нашому житті, неофіційно оформлені. Да? Які, скажімо, ви ж можете сказати, скільки ви офіційно заробляєте. І я так само працював. І за це не потрібно розстрілювати, як і більшість українців, яких ми скажемо, давайте 70% Олег українців. Ляшко десь неофіційно працював? Я можу це припустити. Я так само А де він неофіційно працював. Де він працював? Де заробив такі гроші? Де завгодно. Людина, яка, скажімо, я після студентства працював де заманеться. Так само і Олег Ляшко працював, починаючи зі скотарника і фермера, закінчуючи головним редактором видатної, скажімо, визначної газети в Україні. Продавав... Це яка газета? «Свобода» газета? Вона була настільки... Ви серйозно зараз? Да, це відома була газета. І, скажімо, підробляти можна було взагалі де завгодно. Як і більшість українців працювали, там їздили за кордон, купляли якісь речі, привозили і так далі. І це було підприємство, це було життя українське. Якщо ми хочемо зараз сказати, що в нас немає, давайте всіх посадимо українців, які там не платили податки, отримували нечисту зарплату. Але треба визнати, сказати, давайте 0. З того моменту ми показали все, що у нас є, ми довели, що це чесно, Ви знаєте, що таке заплачені податки. або ви знаєте, що, да? Тобто це ж про це історія. Ні, так а ви хочете тоді як доведено? Пане Дмитре, проблема Не буде правдивості. Давайте я спробую вам пояснити. Проблема полягає в наступному. Те, що ви кажете, дійсно має місце. Я не буду вам заперечувати. Те, що дуже багато людей в Україні, на жаль, отримують неофіційні заробітні плати, неофіційно працюють, не завжди підпадають під дію Кодексу законів про працю, все інше, не платять податки, це все правда. Однак різниця полягає в тому, що ваш лідер багато років є політиком і народним депутатом України. І він напряму впливає на політичну владу. Чи в опозиції, чи у владі, неможливо. Він напряму є дотичним до питання розподілу коштів платників податків, тобто всіх українців. І коли до нього виникає отаке питання,
то, напевно, першими в питання щодо будинку незадекларованого, чи питання якоїсь... Будинку задекларований, де він проживає, він задекларований будинок. Ну, от тут журналісти будинок пишуть в тому, що він не задекларований. Ми не маємо підстав їм не вірити, на жаль. Просто мені видається, що перше ви мали задати йому ці питання, а не ми. Тому що ви є членом його політичної сили, його соратником. Так от я вам поясню. Людина, задавали яка в питання 35 років, чи скільки, по-моєму, в 35, чи скільки став народним депутатом України, до 35 років заробила собі, не будучи при владі, і мав нерухомість, яку потім перепродавав, заробляв. Відклав гроші, в 16-му році купив будинок, зрозуміло. Рахунки мати, і це нормально. Тобто людина з державної позиції може заробити ці гроші. Дякую. На жаль, Я вам просто, на жаль, час, просто єдиний коментар. Ви знаєте, що люди ж, от ви зараз це все говорите нам як журналісти, можливо, ми там робимо вигляд, що віримо, але це дивляться люди, які все розуміють. Просто, щоб ви це собі зрозуміли теж. Люди Дякую. при цьому все розуміють, що Все насправді розуміють і все бачать. Дякую. коли ми говоримо про це, Все. в цей час державні підприємства, які контролюються політичними силами президента, вони вимиваються мільярди грошей українців. І українці відчувають на собі тарифи, які вони платять. Там найбільша корупція, там звідти людям Дякую, пане брати. Дмитре. На жаль, час вичерпаний. Дякую. Вже мусимо завершувати, бо вже режисери кажуть, що треба. А вам ми дякуємо за те, що ви нас дивилися. Гарних вихідних. До побачення.